Привіт, дорогі глядачі! З вами знову найсучасніший магазин техніки та електроніки AVIC.UA. Сьогодні ми розповімо вам про дивовижну зарядну станцію EcoFlow River 2 Pro. Якщо ви шукаєте надійне та потужне рішення для підтримки електроживлення у поїздках, аварійних ситуаціях, вдома або на відкритому повітрі, цей огляд саме для вас. Давайте починати! EcoFlow River 2 Pro має компактні розміри 27 на 26 на 23 см та стильний мінімалістичний дизайн. Її зручна ручка та невелика вага у 7,8 кг роблять транспортування максимально зручним. При цьому стійкий корпус забезпечує захист від зовнішніх впливів. River 2 Pro при своїх розмірах та бюджеті має неймовірну максимальну потужність у 800 Вт. Пікова навантажність сягає 1600 Вт. Це дозволяє живити широкий спектр пристроїв – від смартфонів до невеликих холодильників. З вражаючою ємністю 768 Вт на годину – це приблизно 200 000 мА на годину – ви зможете підзарядити свій смартфон більше 60 разів. Але це ще не все. Завдяки швидкій технології заряджання, пристрої, підключені до зарядної станції, будуть заряджені на всі 100% в рекордно короткі терміни. River 2 Pro обладнана багатьма різноманітними портами. На передній панелі зліва від дисплею знаходяться 3 USB-A та 1 USB-C Power Delivery 100 Вт. Справа – 2 DC роз'єми та роз'єм автомобільного прикурювача. Знизу – 3 стандартні євророзетки. Це дозволяє одночасно заряджати кілька пристроїв різних типів. На задній панелі знаходиться роз'єм для заряджання станції та підключення сонячних панелей. Також River 2 Pro має інтелектуальну систему захисту акумулятора BMS, яка захистить від перенапруги, перенавантаження, перегріву, короткого замикання, низької температури, низької напруги та захист від перенавантаження струмом. А тепер перейдемо до ефективності та екологічності. Ця зарядна станція сумісна із сонячними панелями, які продаються окремо. Це робить її ідеальним партнером для тривалих походів на природу. River 2 Pro створена з урахуванням екологічних аспектів. Вона не тільки знижує вашу залежність від корисних копалин, але й трішечки сприяє зменшенню викидів шкідливих речовин в атмосферу. Зручний дисплей дозволяє легко контролювати заряд, потужність та інші параметри пристрою. Також EcoFlow надає спеціальний додаток, пропонуючи розширені опції налаштування, глибший аналіз стану батарей та моніторинг продуктивності. Додаток швидко підключається до вашої електростанції через Bluetooth або Wi-Fi, надаючи миттєвий доступ до його функціональності. River 2 Pro працює без шуму, що особливо важливо, коли потрібно підтримувати електроживлення у тихій обстановці. Отже, EcoFlow River 2 Pro – це надійне та потужне рішення для підтримки електроживлення у різних ситуаціях. Враховуючи портативність, досить велику потужність, різноманітність портів та екологічність, вона стане незамінним спутником у ваших пригодах та забезпечить вас енергією за будь-яких умов. Якщо у вас є запитання чи коментарі, не соромтеся писати нам внизу під цим відео. Та не забувайте підписатись на наш канал, поставити лайк та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступні огляди. З вами був магазин техніки та електроніки AVIC.UA.